У Львові звіздарі з різних куточків України відзначили Різдво традиційною урочистою ходою. Сотні учасників фестивалю пронесли понад 150 різноманітних зірок, а також виконували різдвяні пісні у супроводі карпатської трембіти. Головним символом цьогорічної ходи є зірка-берегиня. На її 12 променях зображені українські жінки з різних регіонів, які символічно рушниками стелять світлу долю України. До святкової ходи приєдналися іноземні гості з Туреччини, Польщі та Грузії.